Говорить стрий, доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні до тижня української книги вашій увазі усний радіожурнал «Славетні імена в історії міста». Про двох наших славетних земляків – Остапа Нежанківського і Петра Обаля. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер 4 Центральної міської бібліотечної системи міста Стрия Олександра Підкович. Остап Нежанківський народився 24 січня 1863 року в місті Стрию в інтелігентній сім'ї. Він був найстаршим у багатодітній 9 дітей родині Нежанківських. Дитинство Остапа минало в селі Завадові на Стрийщині. У діда по матері місцевого пароха Йосифа Тишинського хлопчик виростав на лоні чудової прикарпатської природи. Рідна хата, неначе віночку, сади довкола, горби й горбочки стрия, квітучі береги, ліси, діброви, гай, луги. За спогадами сестри Остапа Осипи Бобикевич, її батько Осип Нежанківський, парох села Дідушичів Великих, був вольовою, енергійною людиною, вів рішучу боротьбу з п'янством. Він добре усвідомлював нелегкі умови тогочасної дійсності, котрі привели галицьке селянство до такого занепаду. Закінчивши початкову школу, в селі Дідушичі Великі вчився спочатку у дяка Симона Романчука, а потім у отця Врецьони. Остап разом із матір'ю, сестрою Осипою та двома молодшими братами Петром і Володимиром приїжджає до сусіднього Дрогобича у 1866 році, де вступає до місцевої гімназії. У Стрию тоді гімназії ще не було. У старших класах участь у гімназійному хорі брав і Остап Нежанківський. Уроки музики та ще малювання – були для Нежанківського гімназиста найулюбнішими. Сам в Дрогобицькій гімназії Остап дістав найперші відомості з теорії та історії музики. У гімназії Остап навчався грати на флейті, скрипці, познайомився також із диригентами. У гімназії Остап Нежанківський стає учасником таємного літературного гуртка, в котрому вивчає творчість українських письменників Котляревського, Квітка Основ'яненка, Тараса Шевченка, Федьковича. Особливо захоплюється поезіями геніального Кобзаря. У Львові під час військової служби Остап нерідко бував на сходинах студентського товариства «Академічне братство», де познайомився з Франком, який був душею братства. Після закінчення військової служби Остап Нежанківський вступив до Львівської академічної гімназії. З початком жовтня 1885 року стає учнем 6 класу. Остап Нежанківський у 1886-87 роках переїжджає до Стрия, де одразу включається в роботу з хором місцевої гімназії. Отже, Остап Нежанківський як педагог, музикант, як прекрасний диригент, знавець української пісемності, фольклору, був носієм тих прогресивних музично-педагогічних ідей, які не лише у його часи, але й нині служать найкращим ідеалом музичної педагогічної освіти в Україні. Петро Обаль народився 19 квітня 1900 року в селі Ободівка, тепер Підволочиського району Тернопільської області. Батько майбутнього художника Павло, син Теодора й Теодозії Обалів, мати Юліана, дочка Данила, Аргіпіни Нагірних, були простими селянами. Петрусь був наймолодшою дитиною в родині Павла та Юліани Обалів. Мав ще 4 сестер і брата. Найстарші – брат Іван
іммігрував до Америки, і подальша доля його невідома. Сестри Анастасія та Олександра теж виїхали до Америки. Лишилася Теодора, яка доглядала до смерті їхню матір, та Євдокія, заміжжя Нечай, котра зосталася в батьківській хаті. Про дитинство Петра Ополя можна судити переважно з того, про що розповідала в зрілому віці його донька Віра. Буття сільських хлопчиків мало чим відрізнялося між собою. Діти бавилися, допомагали дорослим у щоденній сільській праці, якої в селі завжди було достатньо, у будь-яку пору. Переважно діти пасли гусей, свиней, овець, телят та корів. Любив Петрусь у вільний час полежати на одному з пагорбів, спостерігаючи, як високо в небі постійно міняли обриси хмари. Батько, бачачи великий попит сина до науки, віддає його до гімназії в старовинному місті Збаржі. У гімназії провчився з 1910 по 1914 рік. Саме в гімназії майбутній хлопчик міг уперше побачити виконані олією картини, портрети цісарської родини. Через Першу світову війну, що вибухнула в серпні 1914 року, довелося припинити навчання. Зовсім молодим хлопцем Петро помчав на фронт, виконував різні примусові роботи і опинився у польському полоні. Табір для полонених знаходився у невеличкому містечку Тухолі теперішнього воєводства Польщі. У Тухолі Петро Ополь уперше почав серйозно займатися професією художника. Серед вояків УПА та січових стрільців було багато талановитої молоді, музикантів, поетів, художників-аматорів. Донині в деяких галицьких родинах зберігаються їх картини тих часів. Улітку 1921 року Петро Ополь успішно складає іспити зі спеціальних предметів і зараховується в Краківську академію красних мистецтв. Петро Ополь змушений був шукати якийсь підзаробіток. Достоменно відомо, що він з кількома товаришами у краківських театрах малював декорації для спектаклів. Декорації привчили Петра Оболя малювати широко узагальнено, засвоїти техніку клейового живопису. Десь на початку 1923 року Петра Оболя викликають до канцелярії академії. Довелося терміново їхати до Львова. Отже, 5 червня 1923 року Петро Ополь естерном здав іспит зрілості і отримав посвідчення про закінчення гімназійних студій перших четвертих класів у Збаржі, яке узаконювало право навчатися у вищих класах. Влітку Петро Ополь познайомився у Львові з Ольгою Галицькою. Ольга була на 3 роки молодшою і навчалася у вчительській гімназії у Стрію. 19 жовтня 1925 року Петро Ополь одружується з Ольгою. Вони разом прожили у любові і злагоді понад 60 років. Ім'я Петра Оболя по праву нині стоїть на рівні з іменами уславлених художників, що повертаються на рідну землю. Мистецький світ Петра Оболя – гідно презентує нашу національну культуру в Європі і світі. Нагадаю, що в ефірі «Стрії», і сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» до тижня української книги вашій увазі був запропонований усний радіожурнал «Славетні імена в історії міста» про двох наших славетних земляків – Остапа Нежанківського і Петра Оболя. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер 4 Центральної бібліотечної системи міста Стрия Олександра Підкович. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. Міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!